Любов Бабенко – завідувачка відділу науково-освітньої роботи. Працює в музеї майже 10 років. Отримала 2 вищі освіти. За другою освітою – культуролог. В колективі працює з молодими активними людьми, які прагнуть позитивних змін у музейній діяльності. Найбільшим своїм досягненням вважає свою донечку Ганусю. Це сенс її життя. Девіз – жити значить боротися. Боротися за себе і свої мрії. Отже, ми доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку, дякую за запрошення до ефіру. З минулою гостею, так, ми також спілкувалися про Хеллоуін, і ми зазначили про те, що це свято набуває такого, поширення в Україні, так, розповсюджується, не в тій мірі, у якій це розповсюджено в англомовних країнах, але тим не менш люди активно долучаються до його відзначання. Також ми говорили про те, що це школи, бібліотеки, дитячі садочки. І тепер музей. І тепер музей. І так. Ще вперше в Миколаєві. Вперше в Миколаєві. Миколаївський обласний художній музей імені Верещагіна 1 листопада о 17 годині вечора проводитиме Хеллоуін, свято Хеллоуіну. Це буде така квест-гра в музейній експозиції, саме пов'язана з святом Хеллоуіну. Це дійсно вперше, це такий експеримент співробітників музею. Ми на нього, нарешті до нього доросли, виросли до цього експерименту. Я сподіваюся, він знайде, так би мовити, попит серед миколаївців. І дійсно, свято прийшло з іншої культури до нас, до слов'янської культури, свято Хеллоуіну. Воно започатковано, і його коріння уходить далеко до кельтів, до давніх кельтів, Ірландії, Шотландії, Великобританії. Саме це свято прийшло з цих країн. Але все ж таки в умовах глобалізаційних процесів, які відбуваються у світі, дійсно це свято є таким актуальним і прийшло до нашої культури, до слов'янської традиції. Ну і тим паче, я особисто за себе кажу, я постійно в дитинстві так бачив ці фільми, бачив мультфільми, так, там, де діти бігають перевдягнені. Мені завжди було цікаво. І я так завжди думав, блін, ну чого ж у нас в Україні немає такого свята? Тепер є. Тепер є. Але це вже виріс. Але можна прийти до музею. Але можна прийти до музею, тому що свято Хеллоуіну у нашому художньому музеї, воно розраховане як на дитячу аудиторію, так і на більш дорослу. Тому я вас запрошую, будь ласка, приходьте. Буде страшно весело. Розкажіть, будь ласка, про сам квест, що чекає на глядачів? На відвідувачів чекає своєрідна квест-гра, яка розпочинатиметься у фойє нашого музею. Їх буде зустрічати такий мисливець за привидами. Тобто ніби. Ви так само будете перевдягатися будуть перевдягатися всі, як то кажуть, образи. Танцюють всі співробітники музею, які задіяні у цій, так би мовити, цьому заході, так, будуть перевдягатися, чекатимуть на глядачів різні герої. Це буде і циганка-ворожка, і скелет, і чорт. Тобто вся нечиста сила, яка може бути, вона саме о 17 годині 1 листопада завітає до художнього музею і буде розважати відвідувачів. Так, ви знаєте, ви зазначили про чорта, і я чомусь згадую, що є в нас миколаївці, які кажуть, чому вони не люблять це свято. Тому що ось, наприклад, всі ці такі темні, скажімо так, образи, які людина буде приміняти на собі, з нею це може так само трапитися через якийсь час. А є люди, які просто думають, що це привід, ну, осінь, по суті, дуже часто прирівнюється до такої, до депресії, так? А це час якраз показати, що, ну, депресії немає, тому що є такі свята. Розважитися. І так. Я думаю, до цього свята дійсно треба відноситися більш... Не таким, так упереджено. Не так упереджено, безумовно, і з таким підтекстом розважального, культурного, дозвілевого такого свята. Мені здається, тут проблема ще полягає у тому, що в англомовних країнах там чітко є усвідомлення, що це за свято, що воно символізує, навіщо люди перевдягаються, навіщо їм дають цукерки дітям і тому подібне. До нас вже дійшло суто така ось костюмована вечірка. Ось. У нас люди не сприймають це якось, ну скажімо так, з підтекстом, так? Тому що насправді Хеллоуін для англомовних жителів нашої планети – це свято наподобі наших провидків. Так? Вони згадують померлих родичів, всіх своїх предків, і Хеллоуін, воно перекладається як
День всіх святих. День всіх святих душ. Всіх святих душ. Якщо бути точніше, так, це дійсно так. І вони відносяться дійсно до смерті, можливо, до цієї такі, такої теми досить кропіткої, відносяться по-іншому, ніж ми. Тобто вони намагаються і дітям пояснити з іншої точки зору, да, про смерть і про традиції саме цього свята. І дійсно, можливо, для когось в нашій культурі, в нашій традиції воно є чужим, але нічого такого страшного або неправильного, святкуючи це свято і розважаючись в цей день, я думаю, що українці не зроблять. І тому що це якраз привід згадати людей, які це пішли. Це привід згадати, так? Життя, воно так побудоване, що хтось народжується, хтось помирає. Це невід'ємна частина нашого життя і, напевно, до цього потрібно відноситися філософськи, як відносилися давні кельти колись. А чи ви знаєте, що взагалі ліхтар Джека, але спочатку це була ріпа. Знаєте таку інформацію? Так, навіть на картоплі іноді її вирізали. Але чому гарбуз? Тому що з нього легше вирізати і створювати ось такі страхітливі фізіономії. Так. Є цікава легенда щодо цього ліхтаря Джека. Це символізує якраз самого Джека. Так, є легенда про те, що в Ірландії жив такий собі пияка, за яким прийшов диявол. І цей пияка каже: ось я хочу ще останній раз випити з тобою, так, дияволе. Так. Але коли вони прийшли у корчму, у нього не було грошей для того, щоб розплатитися за ель. Так? І він сказав дияволу: перетворись на монету, я заплачу, і ти потім перетворишся знову на диявола. Після того, як диявол перетворився на монету, він просто поклав собі монету до кишені, і диявол не міг звільнитися. Так? Він обманув диявола. Потім іншого разу, коли вже диявол знову прийшов за ним, він каже: хочу яблук. Цей Джек Пияка каже: останнє бажання, я загадую, хочу яблук. Залізь, будь ласка, на яблуню, зірви мені декілька яблук. І коли диявол заліз на яблуню для того, щоб виповнити так останнє бажання для Джека, Джек намалював хрест на яблуні, і таким чином диявол не зміг злізти з дерева і також не зміг забрати Джека. Але тим не менш диявол все ж таки наступного третього разу перехитрив Джека, але сказав: для ти занадто навіть поганий, навіть для пекла, настільки ти погана людина, чому тебе не хочемо бачити в пеклі. До раю його, звісно, не взяли, тому що він був пияка. І так його і залишили скитатися світом. Я насправді пропоную повернутися до квесту. І ми знаємо, що ось експонати, а саме картини в музеї, вони знаходяться під сигналізацією, тому, власне, чіпати і не можна, правильно? Звісно, чіпати руками. Але ми не чіпаємо. Але чи будуть підказки за цими картинами, чи ні? А це така таємниця, тому що в кожній залі музею буде розміщена певна локація, так? І буде герой. Герой тієї чи іншої зали, так, зустрічатиме людей, зустрічатиме відвідувачів. Він роздаватиме певні завдання, це будуть ребуси, загадки, якісь завдання рухливі, так? Тобто можна буде порухатися в музеї. Музей – це не лише статично. Цього разу в музеї не скажуть тихо. Не скажуть тихо, буде весело, буде цікаво і взагалі підготовлено дуже багато, зроблено дійсно багато роботи. Я сподіваюся, що відвідувачам буде цікаво, вони будуть приходити, тому що зараз музеї, вони переходять на таку ступінь культурно-дозвіллєвого центру. І це дуже важливо розуміти. Музеї трансформуються, вони вже не є лише тією скарбницею, так, як основна функція прийти, музею. Прийти, подивитися і піти. Прийти. Взагалі основна функція музею, яких задумували ще в античності, це зберігти, це скарбниця. Але зараз трансформується суспільство, люди вимагають від закладів культури трансформуватися, нові форми, нові функції, нові якісь заходи, так, цікаві заходи. Розважального характеру. Розважального характеру, так, і музеї мають відповідати сучасним стандартам. А ви зазначили, що у вас буде зустрічати всіх відвідувачів музею, якраз цього квесту, мисливець. Хто ще буде зустрічати? А ще буде в нас пікова дама. Вона очолює цю нечисту силу. Окрім того, я ж казала, відьма, що всім заправляють жінки. Всім заправляють. Безумовно, безумовно. У нас всі жіночі ролі, всім заправляють жінки. Буде в нас ще відьма в експозиції. Тобто, в принципі, дуже цікаво буде, весело і в деяких моментах –
страшно, лячно. Наскільки лячно? Ну, не настільки, щоб попадати в обморок, але буде лячно. Я сподіваюся, що все ж таки буде більш весело, тому що можна буде і пофотографуватися на цьому заході, залишити щось на згадку. Я сподіваюся, сподобається, тому запрошую вас. Для того, щоб прийти до музею в цей день, потрібно або записатися, тобто ми проводимо цей захід за попереднім записом, перед тим, як люди зайдуть до першої кімнати, так би мовити, да, цього квесту. Три кімнати, кожна має свою емблему, десь відьма, десь ворона, десь тиква, тобто все розміщено тематично. І для того, щоб зайти у певну кімнату, тобто люди будуть розділені на, так би мовити, команди, так, треба мати ключ. Ось щоб отримати цей ключ, треба додзвонитися до музею, до відділу науково-освітньої роботи, так, і отримати цей ключ на Viber. Там буде така загадка. Так? Загадка, так, при записі. Треба відгадати цю загадку, і це буде означати, в якому напрямку потрібно рухатися далі. Це підказка. Звучить цікаво. Ну, я сподіваюся, буде цікаво. А чи потрібно відвідувачам цього квесту буде прийти у якомусь там дрес-коді, скажімо так? Це не забороняється. Це я сподіваюся, що так, мабуть, більшість і зробить, тому що це будуть діти, дітям завжди цікаво переодягатися. Є такі і дорослі, яким цікаво перевдягтися. Ось бачите, ми вже доросли, вже такі співробітники, у когось діти, але нам все ж таки цікаво. А в душі все рівно дитина? В душі все рівно діти, так, всі ми родом з дитинства. І нам цікаво працювати в музеї, робити якісь нестандартні театралізовані заходи. І є така молодь, яка дійсно боліє за роботу, за те, що вона робить. І я вважаю, що вперше за все треба любити свою роботу. Тоді все буде лагодитися. І от як у вас. Дивлюся на ваші ефіри, радуюсь, що є така молодь, з якою цікаво спілкуватися. Дякую. Де і коли відбудеться захід? Захід відбудеться у Миколаївському обласному художньому музеї 1 листопада о 17 годині. Захід розрахований десь на години 2-2,5. Щоб мати на увазі. Так. Які у вас асоціації Хеллоуін особисто у вас викликає, так? Що для вас це свято? Це все-таки більш позитивно. Дійсно, це більш позитивно, це веселе свято, розважальне свято. І бачучи, ходячи по вулицям Миколаєва, коли все прикрашається в магазинах, якихось культурних центрах, в дитячих садках, біля школи. Тобто радуєшся, що люди, незважаючи на якісь там важкі часи і проблеми, які існують у кожного, вони все ж таки намагаються викликати позитив, так, і позитивно реагувати на життя і на світ. Так, тому, друзі, таким чином будемо з вами боротися з осінньою хандрою та навіть сплячкою, можна так сказати. Ну що ж, дякуємо вам за візит. Дякую. Сподіваємося, що захід буде в серцях миколаївців. Так, тому як що... для маленьких, так і для великих. Тому що дійсно до Хеллоуіна потрібно ставитися не так вороже, так як деякі люди у нас звикли ставитися, просто відноситься до цього набагато простіше.